Доброго ранку. В ефірі новини. У студії працює Ірина Аріон. Прес-служба патрульної поліції в області повідомляє, ніч минула без надзвичайних подій, але патрульних викликали 60 разів. У більшості втихомирювати порушників тиші та сімейні конфлікти. Патрульні проводили профілактичну роботу з водіями про недопущення кермування в нетверезому стані на дорогах та біля розважальних закладів міста і цілодобових магазинів. З двох нетверезих водіїв, що виявили за ніч, один з них за рік попадається вже вдруге. Учора ввечері сталася аварія на автотрасі М-12 у напрямку Вінниці. Зіткнулися дві автівки – БМВ і ВАЗ. В результаті аварії травми отримали троє людей. З них одна дитина. Їх доправили до Хмельницької обласної лікарні, повідомив прес-секретар Хмельницької патрульної поліції Роман Мартинюк. На Зарічанській 3/2 двоє невідомих кинули пакунок з фекаліями у приміщення розважального закладу. За декілька хвилин він вибухнув, працівники закладу писати заяву відмовилися. У прес-службі повідомляють, виявлено за ніч 25 порушень правил дорожнього руху, зупинки на знак «Стоп», проїзд на червоне світло та перетин суцільної лінії горизонтальної розмітки. Чергова акушерка Хмельницького міського перинатального центру Тетяна Плейзор інформує, впродовж вихідних народилося 25 дітей, у суботу – двійня. За минулу добу – 11 хлопчиків і троє дівчат. Найменша вага дитини – 2 кілограми, 400 грамів, найбільша – 3800. У Хмельницькому залишилося 58 багатоповерхівок, де ще є сміттєкамери. Вони є в усіх мікрорайонах міста, окрім Озерної. Заварити там сміттєпроводи комунальники планують до 2020 року. Натомість хочуть встановити сучасні сміттєбаки, а в середмісті – підземні контейнери. Ми вже на початку червня встановимо перших два підземних контейнери. Їх виробник – португальська фірма. В Україні таких поки що ще немає. 250 тисяч за один контейнер на 3 куба підземний. Наразі є проектно-кошторисна документація на 3 місця. Буде остаточно вибрано 2 вже на днях. Будуть встановлені лише в центральній частині міста, в тих місцях, де взагалі по нормах неможливо розмістити контейнери відкриті. Чи зможе Хмельницький повністю відмовитися від сміттєпроводів і де саме мають встановити підземні контейнери, дивіться у наших наступних випусках новин. Хмельницьке Поділля зіграло перший домашній матч цього сезону у чемпіонаті України з регбі серед команд Суперліги. У третьому турі змагань суперником хмельницької команди став львівський «Сокіл». Ці два регбійні клуби змагаються за друге та третє місце чемпіонату України. Гра відбулася на стадіоні «Поділля» в обласному центрі. За підсумками змагань, хмельницький регбійний клуб переміг львів'ян з рахунком 54-3. Запекла боротьба була всі 80 хвилин, навіть трошки переграли. Дуже серйозний суперник, львівський «Сокіл». Трошки в кінці вже визначилось те, що в нас були хороші заміни. Може, ми фізично були трошки більш готові, і тому такий рахунок. Але гра була дуже рівна. Це третій тур, друга перемога Поділля. Ми виходимо на чисте друге місце в чемпіонаті. Дуже приємно. Будемо йти далі. Через 2 тижні вже матч-відповідь у Львові. І це було останнє повідомлення випуску на цю годину. До зустрічі в ефірі.